зустрічайте ансамбль «Птахи щастя», місто Тернопіль. Чи сподобалася подорож нашим суддям? Слово вам, Лариса Цвіткова! Хочу подякувати виконавцям і побажати успіхів в подальшому володінні цим чудовим мистецтвом танцю. У вас є для цього всі можливості і підстави. Всього вам найкращого. Ірина Гутний! Дуже стильний номер, прекрасно рухаєтеся. Я думаю, що ваш номер, напевне, в 3D вже треба буде скоро дивитися. Він дійсно для майбутнього створений. Оригінальні костюми. Ви дійсно були в стилі, і я думаю, що вас чекає таке яскраве майбутнє, якщо ви найдалі будете так розвивати свої дані, які на сьогоднішній день у вас вже досить непогані. Молодці, так і тримайте. Михайло Поплавський! Молодці. Шоу такого ще не було. Вперше таке потужне шоу, хороші трюки такі. І я скажу, що з оптимізмом ви дивитеся в майбутнє. І колектив називається «Птаха щастя». Я вам бажаю щастя, добра, любові, щоб у вас все було добре. Так тримати.